Красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Он де балочка весела, ні хороші, красні села, там хати садками вкриті, срібним маревом повиті. Коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі, хвилюють лани золотії. Здається, без краю аж знову бори величезні густіє, провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине, берег рвучі, далі-далі попід кручі. Красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина взимку на вирій літає? В мами спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька, чом ж вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже, чи то байдужі такі, чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розпівалися як. Не байдуже цій пташці, мій сину, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплину, де під снігом поживу шукати. Наче ж співає чудна, краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, зігріває пташине серденько, жде, що знову пролине весна. Як дитиною бувала, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Росла в гаю конвалія, під дубом високим, захищалась від негоди, під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла. Її рука чоловіча віку вкоротила, ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, ой, на балі весела музиченька грає, в конвалії та музика бідне серце крає, промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний!» Та й замовкла. Байдужою панночко рукою тую квіточку зів'яло, кинула додолу. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила. За нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе згомоніло. Зелений шум, веселая луна. Співало все, сміялося, бриніло. А я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона, ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене. Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа
ніколи не забуде того дарунка, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Поблискують черешеньки в листі зелененьким. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка й хлоп'яточка під деревцем скачуть. Простягають рученята та мало не плачуть. Ой, ви вишні черешні, червоні, спілі, чого ж би ви так високо виросли на гіллі? А того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли не зесенько, чи то ж би доспіли?